Вітайте, діти, великі і маленькі. Буду вам нині читати казку, що називається «Рібка». Це є наша українська народна казка в обробці Івана Франка. Був собі діда Дружко, а в нього була баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка Кіча Варварка, а в Кічі вихованка Мишка Щуруманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Росла дідова рібка, росла, і стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за чуб. Тягне руками, упирається ногами. Мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пені. Кличе дід бабу Марушку, ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку, ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діде за сорочку, дочка баба за турочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за турочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рідко сидить у землі, як пені. Вику собачка Кічу Варварку, ходи, Варварочку, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за турочку, собачка дочку за спідничку, Кіча собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пені. Кличе Кіча Мишку Щуруманку, ходи, Щурочку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, Кіча собачку за хвостик, Мишка Кічу за хвостик. Тягнуть, а як всі потягли, рідко вирвали із землі. Та й всі
покотилися. І так, мої діти, казці кінець.